терміново. Генерал Сирський попередив росіян. Забрали ударний кулак на одному із напрямків. Буде наступ? Давайте розбиратися. Російські загарбники обрали головним для свого наступу Куп'янський напрямок. Там вони створили наступальне угруповання у складі 8 штурмових загонів «Шторм-Зет». Нині йдуть інтенсивні бої, про таке у коментарі УП заявив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Далі пряма мова. Мета противника – прорвати оборону наших військ і вийти безпосередньо до Куп'янська. Бойові дії зараз відрізняються надзвичайною інтенсивністю. Окремі позиції за ці дні декілька разів переходили із рук в руки. Наші бійці мужньо тримають оборону, відбиваючи усі спроби противника просунутися вперед. Кінець цитати. За його словами, одночасно ворог наступом із району Новоселівський здійснював спробу розсікти груповання захисників ударом у фланг та оточити частину підрозділів бригади, яка тримає там оборону, але безуспішно. Також Сирський повідомив, що побувавши на цьому напрямку оборони разом з командирами, обговорив можливі подальші дії росіян та варіанти дій захисників. Як наслідок, були ухвалені усі необхідні рішення для гарантованого стримування противника та створення умов для подальшого його розгрому. Зокрема, йдеться про додаткове посилення військових частин всіма необхідними силами і засобами та боєприпасами. Нагадаю, генерал приїжджав в район бойових дій на Куп'янський напрямок 8 серпня. Там він попрацював з командирами для ухвалення оперативних рішень. Про те, що росіяни наступають на Куп'янському напрямку, каже і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Далі цитата. Мета ворога на Куп'янському напрямку – прорвати оборону наших військ та вийти безпосередньо до Куп'янська. Оперативна ситуація складна, але контрольована. Сили оборони України мужньо стримують там наступ ворога. Противник вже кілька днів веде безуспішні наступальні дії в районі Синьківка Харківської області. Кінець цитати. Російські загарбники також збільшили кількість обстрілів Куп'янського напрямку. Речник східного угруповання ЗСУ Сергій Черватий пов'язує з річницею контрнаступу на Харківщині. Далі цитата. Наближається річниця Харківської вдалої операції, що дуже принизила їх і каскадно обвалила усю їхню оборону. Вони прагнуть реваншу понад усе. Проте помилитися в головному розрахунку. Це призводить до зовсім зворотних дій. Використовуючи таку кількість техніки та артилерії, армія РФ сподівається на набагато більший успіх. Є визначальні критерії. Чи ти продавив оборону, чи оточив ворога, чи зміг вийти на оперативний простір. Нічого з цього окупантам не вдалося зробити. Але нашим бійцям дуже складно, бо ж уся лінія зіткнення на Куп'янському напрямку від Дворічної до Кислівки та Берестового перебуває під постійними обстрілами Росії. На цьому, зокрема, наголошував очільник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією на фронті.